На півдні Одеської області розпочалися державні випробування ракетного комплексу «Вільха». За словами секретаря РНБО Олександра Турчинова, ця перевірка є фіналом масштабного проєкту українських вчених, конструкторів та виробничників. Також Турчинов стверджує, що ця ракетна зброя є кращою за всіма показниками від російського аналога «Смерч». Окрім цього, секретар розповів, яким чином будуть проходити випробування «Вільхи». Державні випробування будуть проводитись в декілька етапів, під час яких замовникам будуть перевірятись відповідність заданих характеристик всім тактико-технічним характеристикам ракети. Турчинов наголосив, що після завершення цих випробувань ракетні комплекси «Вільха» будуть взяті на озброєння нашої армії. Український оборонно-промисловий комплекс почне їх серійне виробництво.